товарами першої необхідності для життя та ліквідації наслідків підтоплення допомагає Херсонській області та місту Херсон міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Мотопомпи, надувні човни, мотори до них, спецодяг, тепловентилятори, продукти харчування і питну воду вантажать до фур, які одразу їдуть у постраждалі регіони. За офіційними даними, без доступу до питної води наразі сотні тисяч людей, включаючи Херсонську, Миколаївську, Запорізьку та Дніпропетровську області. В багатьох населених пунктах потрібні спорядження для пошуку та порятунку людей та тварин. Саме їх першочергово і надає Вінницька громада. Ці човни, вони відрізняються. Є човни на 4 особи, є човни на 2 особи. Це все надувні човни. Для того, щоб можна було проводити евакуацію, плануємо відправити 2 фури. Одна фура буде запакована товарами і продуктами харчування, інша фура повністю буде запакована питною бутильованою водою. В майбутньому, це орієнтовно 3-4 дні, ми плануємо відправляти ще додатково фури. Це буде не один десяток фур. Вінницька міська територіальна громада планує активно допомагати Херсонщині і всьому постраждалому регіоні.